Доброго вечора. В ефірі програма «Гість міста». Тема нашої сьогоднішньої розмови – податкові новації. Відповідним законом внесено багато змін до норм податкового кодексу. Зокрема, ним встановлено нові правила застосування реєстраторів розрахункових операцій для платників єдиного податку. Тож про новації у застосуванні РРО ми сьогодні говоритимемо із заступником начальника Державної податкової інспекції у місті Полтава Олегом Бакумом. Доброго вечора. Добрий вечір. І відразу перше питання. Скажіть, будь ласка, повідомте платникам, хто саме повинен застосовувати з 1 липня реєстратори розрахункових операцій? Розпочну з того, хто не повинен застосовувати реєстратори розрахункових операцій. Це фізичні особи, платники єдиного податку другої та третьої групи, які здійснюють свою діяльність на ринках та при продажу товарів дрібно-роздрібної торгівельної мережі, які пересувні. А також платники єдиного податку першої групи. Усі інші категорії платників другої та третьої групи єдиного податку зобов'язані використовувати у своїй діяльності реєстратори розрахункових операцій. Слід зазначити, що платники єдиного податку третьої групи повинні застосовувати реєстратори розрахункових операцій, починаючи з 1 липня 2015 року. Платники єдиного податку другої групи – з 1 січня 2016 року. Як же правильно взагалі зареєструвати касовий апарат? Розкажіть, будь ласка. Усі реєстратори розрахункових операцій є фіскальними, тобто обов'язково вони повинні бути опломбовані, зареєстровані та підключені до системи зберігання і збору даних Державної фіскальної служби. Для цього необхідно виконати наступний алгоритм дій – придбати касовий апарат, заключити договір на сервісне обслуговування даного касового апарату, підключити його до системи зберігання і обліку даних Державної фіскальної служби і отримати в територіальному органі Державної фіскальної служби реєстраційне посвідчення. Тобто цього буде достатньо, чи ще якісь повинні дії підприємець провести, щоб повністю закінчити всю цю процедуру? Взагалі-то порядок дій для реєстраторів та розрахункових операцій такий. Платник податків звертається до територіального органу, де він знаходиться на обліку з відповідною заявою, до якої додає копії наступних документів. Це договір на сервісне обслуговування, паспорт на касовий апарат, накладна щодо придбання даного касового апарата, або якщо він перебуває в оренді, то договір його оренди. Документи на приміщення, в якому буде розміщено реєстратор розрахункових операцій, це договір купівлі-продажу, можливо, договір оренди, інші документи. І книгу обліку розрахункових операцій та касових чеків. Дані документи опрацьовуються територіальним органом Державної фіскальної служби протягом 2 днів, і платнику видається довідка про резервування фіскального номеру. Ну і що далі потрібно робити з цією довідкою? Отримавши дану довідку, платник податків звертається до сервісної служби, і фахівці сервісного центру протягом 5 днів здійснюють підключення реєстратора розрахункових операцій. І таким чином вони роблять персоналізацію реєстратора розрахункових операцій. По закінченню роботи платнику видається довідка про опломбування реєстратора розрахункових операцій та акт введення реєстратора розрахункових операцій в експлуатації. На підставі зазначених документів платник податків звертається до територіального органу і протягом 2 днів він вже отримує реєстраційне посвідчення і лише з цього часу він вже має право використовувати даний реєстратор розрахункових операцій. В законі йдеться про те, що підприємці, які користуються, застосовують РРО, звільняються від перевірок. Ну, чи дійсно вони можуть не хвилюватися про те, що прийде податкова там і почнуться перевірки, якісь там штрафи і так далі? Так, дійсно, якщо платники податків належним чином провели реєстрацію реєстратора розрахункових операцій в період з 1 січня 2015 року по 30 червня 2015 року, то вони звільняються від проведення перевірок до 1 січня 2017 року. Скажіть, будь ласка, нині популярний продаж товарів через інтернет. Чи повинні продавці, які здійснюють торгівлю, так само користуватися касовими апаратами, видавати там відповідні чеки, документи? Так, суб'єкти господарювання при продажі товарів або наданні послуг через мережу інтернет повинні в обов'язковому порядку використовувати реєстратор розрахункових операцій та видавати покупцю відповідний розрахунковий документ на повну суму проведення покупки чи надання послуги. А хто взагалі, такий, можливо, є розширений список, хто повинен користуватися цими касовими апаратами? Також
повинні використовувати в своїй діяльності реєстратори розрахункових операцій, суб'єкти господарської діяльності, які здійснюють надання послуг, такі як перукарні, наприклад, сервісні центри по обслуговуванню побутової техніки, салони краси, спортивні клуби. Також реєстратори розрахункових операцій повинні обов'язково використовуватися при продажі та купівлі іноземної валюти, а також при здійсненні переказу грошових коштів. Ну, тобто перелік досить розширений, так? Потрібно уважно читати закон і шукати там свою категорію. Ну, з цим ніби трішки розібралися. Скажіть, будь ласка, що іще, які нині проблеми турбують податківців? На що потрібно звернути, наприклад, увагу підприємцям, які там звертаються до ваших послуг? Ну, що найбільш актуальне нині? Ви знаєте, останнім часом почастішали випадки, коли на адресу платників податків звертаються різного роду особи, представляються працівниками Державної податкової служби і вимагають чи просять якісь там блага, кошти, щось інше. Хочу звернутися безпосередньо до платників, до глядачів, що звертайте увагу на такі випадки. Я зараз назву телефони мобільні 095-751-8071, 068-160-17-04 та 099-933-96-82. Це телефони, з яких уже до жителів нашого міста, до платників податків зверталися шахраї з різними пропозиціями отримання неправомірної вигоди. Я попрошу, щоб в таких випадках інформували безпосередньо органи Державної фіскальної служби за телефоном 0532-63-00-70, це телефон довіри, або 0532-60-52-80, це відділ у нас власної безпеки Головного управління ДФС у Полтавській області. Кожен такий повідомлення, дзвінок буде кваліфіковано опрацьований відповідними спеціалістами, буде відповідне реагування. Тобто не залишиться без уваги жоден дзвінок, жодна скарга, наприклад, так? Так, звичайно. Добре, спасибі вам за відповіді. А я нагадую, що гостем нашої студії був заступник начальника Державної податкової інспекції у місті Полтава Олег Бакум. До побачення.